Я вам покажу от своє таке домашнє, невеличке, сімейного типу фермерське господарство. Тут я його зробив для душі. Чоловік каже, площа ділянки, на якій вирощує равликів, 12 сотих. Цей равлик вже майже дозрів. Бачите, у нього така от по краю мушлі є такий ободок. Це означає, що він вже більше рости не буде. Ми вирощуємо Helix asperus muller, тобто маленький сірий равлик, він дійсно маленький. Він один з самих менших, але він найбільш дорогий і він найбільш такий смачний. Перш за все, цей равлик дуже любить вологість. Тому ми, власне, використовуємо такі от щити. Під цими щитами йому в день є дихуватися, плюс самі щити набирають вологість. А якщо ми вас заглянемо під щит, то ми побачимо, що равлик ще з минулого року, який вижив. І от є малесенький равлик. Цей малесенький равлик буквально за 3 місяці стане таким найбільшим. На ділянці є 500 щитів, під якими ростуть равлики, каже Роман. За його словами, з цього поля за 4 місяці можна зібрати до 3 тонн урожаю. За 1 тонну равликів за кордоном можна заробити до 3000 євро. А це інша ділянка в селі Довжанка. Тут вирощують равликів на площі 50 сотих під майже 3000 щитів. Ми тут що лише їх заселили. Можемо глянути, можливо, ще залишилися равликів ці маленькі всередині. А дивіться, яка вона мацьоня така маленька. А дивіться, як вони вже з'їли за ніч ці мацьоні, оце от листя перку. Ідея вирощувати їстівних равликів виникла в партнера Романа 4 роки тому, каже чоловік. Він прийшов до мене, щоб я поміг йому написати бізнес-план. Ну і коли я почав вчати ці всі моменти, технологію, вчати ринок, європейський ринок, зрозумів, що насправді цей продукт дуже цікавий. Перш за все, він дефіцитний, його мало на європейських ринках. І є можливість от тут налагоджувати процес вирощування. І мало того, крім самого, ще дати для інших людей можливість щось робити, щось заробляти тут на рідній землі. Роман Репко каже, поки що збитки від погодних умов чи карантину його фермерське господарство не зазнало. У погодних умовах равлик дуже любить вологість, для нього це свято. Навпаки, от коли був карантин, то ми працювали в 2 рази більше, ніж зазвичай. Тому що це якраз сезон. Єдине, що карантин може впливати на експортні партії, тому що коли закриті ресторани там в Італії, Іспанія, Франція, то безпосередньо зменшується кількість споживання самого равлика. У сім'ї Романа з равликів готують багато страв. Він показує одну з них. Отак виглядають канапки з равликів. Причому равлики я готую окремо, тобто я їх мариную. І ми особисто із сім'ї застосовуємо його в усіх сферах. Тобто жінка варить суп з равликів, причому вона дуже смачний його робить як крем-суп. Плюс мати от робить шикарні пельмені. Жінка пече пиріжки з м'ясом равлика. Фермерство – це є стиль життя. Тобто це, коли ти цим займаєшся і ти це любиш, то воно входить в ці сфери твого життя, всім це подобається. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.